Доброго вечора. В ефірі «Звіти наживо». Це всеукраїнський проєкт, ініційований ЮА «Суспільне мовлення» та громадським рухом «Чесно», який має на меті змінити застарілі принципи звітування представників місцевої влади. У сьогоднішній програмі ми поговоримо про міський бюджет із директоркою департаменту бюджету та фінансів Житомирської міської ради Діною Прохорчук. Добрий вечір. Доброго вечора. В студії для вас буде працювати Сергій Ясик та Ольга Топольницька. Так, доброго вечора. Нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Гаряча лінія 22-89-66 відкриється вже за 5 хвилин. Дивитися трансляцію програми ви можете на нашому каналі ЮА Житомир, а також у Фейсбуці, де ви можете залишати свої запитання, які я неодмінно озвучу впродовж програми. Також почути звіти наживо ви можете в ефірі Українського радіо на частотах Житомирської хвилі 103.4 FM. Перш ніж перейти до розмови, переглянемо інформаційну довідку департаменту бюджету та фінансів міської ради. Департамент утворений для здійснення організаційно-функціональних повноважень у фінансовій сфері з метою забезпечення збалансованого економічного та соціального розвитку міста, ефективного використання його фінансових ресурсів. Основними завданнями бюджетного відділу є здійснення функцій по плануванню та виконанню міського бюджету, районних бюджетів та зведеного бюджету міста за видатками, підготовка проєктів рішень міської ради та виконавчого комітету по виконанню міського бюджету, складання розпису міського бюджету, внесення змін до нього та забезпечення контролю за його виконанням. Вітаю вас, друзі. Продовжуємо говорити. Власне, пані Діно, у вас є зараз 5 хвилин для того, щоб ви мали можливість прозвітувати про діяльність департаменту. Це захищені 5 хвилин, коли ми вас не перебиваємо і телефонні лінії не працюють 5 хвилин. Ми не приймаємо телефонних дзвінків. Отож, які здобутки ми може хвалитися, пишатися департамент? І, власне, короткий звіт, будь ласка. Ще раз доброго дня. Шановна громада, хочу вам доповісти, що міський бюджет міста Житомира на 2018 рік має обсяг майже 3,2 мільярда гривень. Зазначена сума розподілена навпіл між коштами, які безпосередньо заробляє місто, це 1,563 мільйона гривень, і відповідно кошти, які отримує як трансферти з державного бюджету, це 1,592 мільйона гривень. Хочу сказати, що зазначені кошти повністю спрямовуються та в першу чергу забезпечують утримання соціально-культурної сфери міста. Так, наприклад, на соціальний захист направляється більше ніж мільярд гривень, на освіту 969 мільйонів гривень, на охорону здоров'я 340 мільйонів гривень. І так далі, і так далі. Значні видатки міського бюджету, звичайно, сприяють до того, щоб ми максимально, як на державному рівні, так і на місцевому рівні, максимально підвищували прозорість їх використання. Хочу сказати, що декілька законів є в Україні, які на сьогодні дозволяють громадськості мати доступ до інформації про використання бюджетних коштів. Впродовж 2017 року місто Житомир, хочу вам похвалитися, як спасибі сказав Сергій, тим, що місто Житомир займало перше місто в Україні по доступності інформації про бюджет. Звичайно, впродовж 2018 року і інші міста працюють, то вже на початку 2018 року ми мали третє місце в Україні по прозорості міського бюджету. Тому закликаю вас, звичайно, частіше заходити на сайт міської ради. Є розділ, називається «Міський бюджет», який повністю, максимально, на нашу думку, містить всю інформацію, яка передбачена як чинним законодавством, про прозорість використання бюджетних коштів, про доступ до публічної інформації. Тобто, можу вам прозвітуватися, що тут дійсно 100% оприлюднена вся інформація, яка є обов'язковою. Крім того, ми оприлюднюємо інформацію, яка найбільше частіше зустрічається в інформаційних запитах. Хочу сказати, що вже впродовж 18-го поточного року у нас в міській раді практично
дуже незначна кількість ми отримуємо бюджетних інформаційних запитів про використання бюджетних коштів. Хочу сказати, що крім того, в 2018 році ми створили департамент фінансів безпосередньо таку сторінку на Фейсбуці. Також всіх зацікавлених прошу підписуватися. Там ми оприлюднюємо інформацію про використання бюджетних коштів, про виконання міського бюджету, новини в податковому законодавстві, новини в бюджетному законодавстві. Тобто намагаємося зробити максимально прозорим і доступним інформацію про наш міський бюджет. Завжди ради і готові до спілкування, до обговорення і, відповідно, хочемо бути максимально відкритими, тому що міський бюджет – це не є кошти міської ради чи депутатів, це є, звичайно, кошти громади, яка в першу чергу має право і повинна цікавитися і знати, куди ці кошти використовуються. Ну, одне із запитань, яке надходило при підготовці цієї передачі, про використання коштів, наприклад, на придбання громадських туалетів. Хочу вам сказати, що дуже просто у нас отримати цю інформацію. Ну, потрібно зазначити, так, що це запитання було з мережі Facebook. Так, від Руслана Савченка, додам. Так, так. Було запитання, і буквально для того, щоб знайти відповідь мені, тому що, ну, як можу сказати, що безпосередньо у нас 11 головних розпорядників і майже 400 розпорядників та одержувачів бюджетних коштів. Кожен з них укладає угоди, проводить платіжні доручення, використовує бюджетні кошти. Тобто кожен із цих бюджетних розпорядників від відповідно, зобов'язаний оприлюднити певну інформацію, і в тому числі в даному випадку, ось як була таке цікаве запитання, яким чином вдалося придбати туалети громадського користування на 990 тисяч. Безпосередньо фінансовий департамент, звичайно, таких договорів не укладає, але користуючись безпосередньо сайтом дата і є дата, ми можемо по будь-якому розпоряднику отримати, наприклад, договір або всі документи, які стосуються проведення тендерних закупівель. Ну, ось даний договір. Буквально мені необхідно було 3 хвилини для того, щоб роздрукувати з мережі інтернет відповідь на ваше запитання, в якому вже міститься повна інформація, яка вартість цих матеріальних цінностей і, відповідно, які умови були передбачені тендером для закупівлі. Тому закликаю вас максимально користуватися інформаційними ресурсами і, звичайно, якщо будуть пропозиції або зацікавленість в той чи іншій інформації, завжди готові її розмістити. Також одне із запитань у нас звучало щодо використання коштів за пропозиціями депутатів міської ради на забезпечення потреб виборчого округу. Саме таку назву має цей напрямок коштів, тобто в міському бюджеті резервується певна частина коштів, які використовуються в подальшому за пропозиціями депутатів міської ради, але це є кошти бюджетні і вони обов'язково спрямовуються на ці напрямки, які можуть бути в місті. Тобто, як соціальний захист, як матеріальне забезпечення бюджетних установ і, відповідно, матеріальна допомога громадянам. Тобто, різні напрямки, які депутат за зверненням виборців вважає за необхідно спрямувати. Разом з тим, це є обов'язкова потреба міста. І обов'язково це мають бути соціально-культурні заклади або житлово-комунального господарства. Відповідно, неодноразово надходили різні запити впродовж попередніх років. Ця програма у нас давно працює в місті. І, зважаючи на таку кількість звернень, ми прийняли рішення, що ця інформація, так як і це є кошти бюджетні, вона розміщується також, тобто, на сайті в розділі бюджет. Уточнити, власне, коли стоїть, є цей документ на сайті, можна скачати в PDF-форматі, так, подивитися, коли написано прізвище депутата і напроти нього напис
матеріальна допомога, тобто це він не він особисто отримав, це він допомогу отримав на представник, ну, це електорат. Людина, мешканець міста Житомира, звернулась безпосередньо до депутата а він тоді до міської ради. З проханням виділити кошти за рахунок депутатського фонду, так по-простому кажучи. Але правильна назва – це забезпечення потреб виборчого округу. Це цікаво. Тому, є такий напрямок. Депутат ближче до своїх виборців, спілкується постійно. І, відповідно, на сьогодні такий депутатський фонд у нас становить 200 тисяч гривень на кожного депутата міської ради. Тобто кожен депутат мав можливість скористатися цими коштами, але не всі це зробили. За 9 місяців у нас останній звіт, що квартально цей звіт розміщується, узагальнюється. В цьому звіті приймають участь всі виконавчі органи. Тобто, якщо депутат спрямовує на департамент освіти міської ради, відповідно, департамент освіти звітується, як він використав ці кошти. Або департамент соціальної політики, відповідно, на матеріальну допомогу. Було запитання, червоним кольором матеріальна допомога виділена. Ну, це просто технічна помилка. Як помилка, хтось десь колір, можливо, випадково, тому це випадковість, але саме це всі кошти, які вже спрямовані, вони в загальній сумі становлять 200 тисяч. Якщо ще 200 тисяч не вибрано, депутат має можливість до кінця бюджетного року їх використати. І це обов'язково є підзвітні кошти для мешканців. Лише матеріальну допомогу, звичайно, ми не оприлюднюємо прізвища мешканців, тому що це є персональні дані. Зрозуміло. Перш ніж перейти далі, Наталя Слободянюк цікавиться, як називається сторінка у Фейсбуці, про яку ви говорили, де можна переглянути інформацію про роботу департаменту. Департамент бюджету та фінансів Житомирської міської ради. Так вона і називається. Так. Підкажіть, будь ласка, власне, ви казали про інформаційні запити. Дійсно, вся інформація про бюджет розміщена на сайті. Можна просто зайти подивитись, не обов'язково подавати інформаційний запит. Громадський рух «Чесно» подав запит по 3 роках, зробив аналіз, і ми маємо інфографіку. Прошу поставити інфографіку номер 1, яка називається «Динаміка міського бюджету за 3 роки». І ми можемо побачити, що протягом 3 років бюджет у нас постійно зростає. У 2016 році це було 1,8, да, далі 2,3 і на сьогодні майже 3 мільярди. Запитання такого характеру. Які основні фактори впливають на наповнення бюджету? Так, дякую за запитання. Це якраз розділ мого звіту, на якому я трошки хотіла би зупинитися. Звичайно, всі видатки міського бюджету, ні звідки не візьмуться кошти, якщо ми всі разом з вами не сплатимо відповідні податки до нашого міського бюджету. Тому хочу сказати, що міський бюджет має декілька основних джерел наповнень. Наприклад, якщо я говорила про 1,5 мільярда про обсяг власних доходів міського бюджету, то із них 970 мільйонів – це є податок на доходи фізичних осіб, які сплачуються усіма офіційно працевлаштованими мешканцями міста. Тобто ми, кожен із нас, сплачуючи податок на доходи фізичних осіб, частину цих коштів, а саме 60%, от якщо ви дивитесь свої платіжні відомості, бачите, скільки саме ви сплатили податку на доходи фізичних осіб, то ви вже знаєте, що 60% цієї суми направляється на потреби саме міста Житомира. І, відповідно, за рахунок цих 60%, саме майже 1 мільярд коштів формується у нас в місті Житомирі. Зокрема, Дмитро Беспалько у Фейсбуці запитує, після того, як підняли податки фізичним особам порівняно з 2017 роком, у міському бюджеті великий плюс. Куди саме будуть витрачені ці кошти? На сьогодні, ну, як я вже зупинялася, у нас міський бюджет майже 3 мільярда 200. І, відповідно, основні напрямки по наших основних джерелах. Ще раз повторюсь, 1 мільярд – це департамент соціальної політики, тобто це виплати всі соціальні. Освіта – 969 мільйонів, охорона здоров'я – 342 мільйони, комунальне господарство – 311 мільйонів, потім транспорт і
інші напрямки – 254 мільйона, капітальне будівництво – 92 і так далі, і так далі. Тобто в розрізі головних розпорядників у нас ця вся інформація повна є на сайті. Крім того, на сьогодні, так, хочу сказати, що податки, ну, от уже ми працюємо над бюджетом 19-го, вже фактично він майже готовий. Мабуть, уже знаєте, що сьогодні Верховна Рада прийняла державний бюджет України, тому ми вже сьогодні, понеділок, вже маємо показники, які будемо враховувати у міському бюджеті. Відповідно, так, міський бюджет щороку зростає, і так як ми бачимо, наприклад, прогнозні показники на 2019 рік, то, звичайно, в першу чергу залежить від розміру мінімальної заробітної плати і, відповідно, зростання оплати праці всіх наших працевлаштованих мешканців міста. Відповідно, на 2019 рік ця сума буде становити близько, вірніше, розмір буде становити близько 12%. Це в цілому міський бюджет збільшується. Разом з тим... На 12 буде більше. Так, десь орієнтовно на 12%. Це по загальному фонду. Щоб ви розуміли, що загальний фонд – це якби фонд, з якого ми сплачуємо всі поточні платежі. Сплачуємо за комунальний, за харчування, за прибирання, ну і так далі, і так далі. Тобто це видатки поточного характеру, утримання, в першу чергу, звичайно, заробітна плата, енергоносій і потім вже все інше. І якщо у нас після цього залишаються кошти, після того, як ми забезпечили повністю всю нашу бюджетну сферу, то, відповідно, після цього лише ми маємо право якусь частину коштів спрямовувати на розвиток, тобто на будівництво, на капітальні ремонти, на енергомодернізацію, ну і так далі, і так далі. Ну, власне, ви згадали мешканців міста. Сьогодні наші кореспонденти мали можливість поспілкуватися з житомирянами і дали їм можливість поставити запитання саме вам. От перше запитання від зблітців прошу поставити до ефіру. Я рахую, що в першу чергу треба виділяти на благоустрій міста, на ті ж самі тротуари, які вже робляться більше 3 років. Ніж перейти до відповіді, хочу звернутися до наших глядачів і нагадати, що гаряча лінія 22-89-66 вже відкрита, вже працює, тож вже можна телефонувати та задавати цікавлячі вас питання щодо бюджету нашого міста. Отож, долучайтеся до прямого ефіру і ви будете активними учасниками нашої сьогоднішньої розмови. Власне, запитання звучало, яка саме сума виділяється на благоустрій міста? Хочу сказати, що ну, у нас благоустрій міста, звичайно, включає дуже багато різних напрямків. Якщо ми говоримо по, наприклад, є у нас такий напрямок, як благоустрій, як утримання і поточний ремонт мереж зовнішнього освітлення. Буквально назву декілька цифр. Це є у нас як утримання, так і електроенергія на зовнішнє освітлення. Це у нас сума порядка 20 мільйонів гривень. Тобто це є також благоустрій. Якщо ми говоримо про такі благоустрій, як озеленення міста, це також відноситься до напрямку благоустрій. Це у нас в 2018 році на це спрямовано 15 мільйонів гривень. Також, наприклад, на фонтани. Утримання фонтанів в місті – мільйон гривень. Ну, буквально декілька цифр назвала. Звичайно, якщо порівнюючи з видатками на соціально-культурну сферу, це зовсім незначні видатки. І саме напрямок житлово-комунального господарства, збільшення видатків на його проведення, це є одним із пріоритетів міської влади. І ви знаєте, що у нас вже в місті дуже багато і капітально ремонтується, і доріг, і тротуар. Але, звичайно, ну, хочу сказати, що це є вимога бюджетного законодавства, і це є, згідно бюджетного законодавства, це є якби незахищена стаття, захищені статті, це в першу чергу зарплата енергоносії, які ми маємо забезпечувати. Ось якраз щодо роботи житлово-комунального господарства, Руслана Савченко запитує, чи перевіряє департамент реалізацію коштів на реконструкцію водопровідних мереж та теплових мереж?
дякую, але це питання до нашої компетенції не належить. У нас створено і в міської раді працює 35 виконавчих органів, кожен із них має свої повноваження, і відповідно в даному випадку це є повноваження управління комунального господарства. Тому я думаю, що як в електронному вигляді можна задати це питання безпосередньо і на сайт міської ради, і в телефонному режимі ви завжди отримаєте відповідь. Також ви згадували про дороги. У нас є запитання про дороги. Це запитання номер 4 від наших житомирян, які ми сьогодні ставили запитання на вулиці. В програмі в звіті за 9 місяців на сайті я бачила суму 55,6 мільйонів, які витрачені на наші дороги. Де та чорна діра, яка поглинула цю суму? А перед тим, як ви дасте відповідь на це запитання, ми маємо телефонний дзвінок, тому телефонні дзвінки у нас завжди в пріоритеті. Доброго вечора, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть мені, будь ласка, мені дуже приємно чути вас звіт, але я би хотіла ще почути, коли вже буде безобразі прикрещено. На тих клумбах бідних, куди мають квіти квітнути, стоять машини, світлофори не роблять. Я прошу зробити трішки голосніше в студії, нам погано чути. Дуже неприємно, коли світлофор не працює, вулицю не можна перейти. Неприємно дивитися на ту клумбу, якою стоїть машина. А ще у дворах, щоб ви навели порядок, щоб менше машини під вікнами стояли, тому що дуже починають прогрівати, дуже загрязняють нам всю, як то кажуть, атмосферу. Дякую. Дякуємо за ваше запитання. Ви почули? Так. Питання, звичайно, не зовсім до департаменту фінансів. Хочу сказати, що іноді до нас звертаються і письмово, і усно мешканці міста для того, щоб провести благоустрій або якийсь ремонт житла або житлових будинків. Власне, в даному... це запитання і відеозапитання, вони перегукуються, якщо сформулювати можна. Як визначається перелік тих об'єктів, чи доріг, чи клумб, на які спрямовуються кошти? Так, є у кожному комунальному підприємстві, є в даному випадку або дороги, або об'єкти озеленення, клумби і так далі, які стоять на балансі наших комунальних підприємств. І відповідно комунальні підприємства згідно розрахунків подають потребу на їх фінансування. На сьогодні от якраз такий перелік формується. Відповідно, хочу сказати, що як і за пропозиціями громадян, частина міського бюджету у нас розподіляється на об'єкти, які перемогли у бюджету участі, є такий напрямок спрямування бюджетних коштів. Тому саме такі об'єкти, які не є на балансі наших комунальних підприємств, якщо це є прибудинкова територія або територія, яка належить або ОСББ, або ЖБК і так далі, все ж таки це не зовсім повноваження бюджету, це є повноваження власників або співвласників житла. Ну, а по кожному конкретному випадку, звичайно, готовий більш детальну відповідь, якщо безпосередньо вже ми будемо знати адресу і назву об'єкта. Да. А також ми у відповідь на запит отримали інформацію про дефіцит та профіцит бюджетів. Це інфографіка номер 2. Прошу її вивести до ефіру. А вас прокоментувати. Власне, у 16-му році дефіцит становив майже 74 мільйони, профіцит 46, у 17-му 349, профіцит 357,8, в 18-му 204 і 214. Два терміни – дефіцит, профіцит, якщо щоб так було зрозуміло всім без винятку. І ще одне, поясніть, чому такий скачок був у 2017 році? Можу сказати, що як більшість, мабуть, трактує, і так, як це визначено термінологією, що таке дефіцит? Дефіцит – це коли не вистачає на щось коштів. Тобто дефіцит – це коли, умовно кажучи, кожен із нас і в сімейному бюджеті може відчувати. Тобто коли є потреба в якихось видатках, а доходів немає. Тобто чисто формально, чисто по термінології дефіцит – це
перевищення видатків над доходами. Угу. І відповідно профіцит – це зворотній зеркальний термін. Профіцит – це перевищення доходів над видатками. Хочу сказати, що цей термін дуже часто застосовують, коли обговорюють бюджет, критикуючи як державний бюджет, так і бюджети різних рівнів, говорячи, що бюджет затверджено з дефіцитом, тому ми маємо дефіцит, ну, і якби негативний. Як так може бути, що є і дефіцит, і профіцит в одному році? Дуже, дуже просто. Насправді, нічого складного в бюджеті немає. Що таке бюджет? Це є дві сторони. Є доходи і, відповідно, видатки бюджета. Якщо ми говоримо про дефіцит і профіцит, ну, в даному випадку, як державного, так і міського бюджету, це лише технічний термін. Тому що, одночасно маючи профіцит в спеціальному фонді, як ви вже сказали правильно, аналізуючи наш бюджет, ми маємо відповідний дефіцит і профіцит між загальним і спеціальним фондом. Що це означає? Так, як я вже попередньо сказала, це означає, що якісь наші джерела доходів, податок на доходи фізичних осіб, податки на майно, тобто кошти, які надійшли нам до загального фонду і, наприклад, становили 1,5 мільярда гривень, це є загальний ресурс загального фонду міського бюджету. Разом з тим, на цю суму ми, наприклад, маємо лише 1,2 мільярда на поточні видатки, на зарплату, енергоносій і так далі. Залишається 300 мільйонів. І ці 300 мільйонів дуже передаються, бюджет це просто. Переходять до видатків розвитку. А чому не можна зразу їх співставляти і казати, в цьому році бюджет був недофінансований на таку-то суму? Або, наприклад, ми перевиконали бюджет на таку-то суму. Тобто дефіцит з профіцитом зіставити, і просто ми мали б якусь меншу цифру, яка була б зрозуміла звичайному школяру, що заробили, не заробили. Так, саме ця інформація, вона відображається вже в звіті про виконання бюджету. Якщо ми говоримо про те, що ми або не дозаробили, або заробили більше, ніж планували, то це ми побачимо в звіті, в якому буде видно, що відповідно до запланованого кошти надійшли більше або менше. І це не є безпосередньо самим рішенням про бюджет, це вже звіт про його виконання. Тому саме термін дефіцита і профіцита – це технічний термін. Насправді в бюджеті ви ніколи не побачите, що не вистачає коштів, наприклад, на освіту або на охорону здоров'я. Ми, повертаючись до видатків міського бюджету, на початку 2018 року при плануванні бюджету на 2018 рік ми бачили, що нам не вистачає, наприклад, на заробітну плату педагогічним працівникам, нам не вистачає на заробітну плату медпрацівникам, але саме цей напрямок, він фінансується повністю за рахунок державних субвенцій. І ми при плануванні бюджету ми не закладали свій власний ресурс на покриття цього умовного дефіциту. Він був умовний, він описував лише в пояснювальні записки до міського бюджету, і ми говорили про те, що держава, і просимо державу, звертаємося до держави на різні рівні влади, про те, що, будь ласка, виконайте повноваження і забезпечити наших працівників заробітної плати. Так, я думаю, що тему дефіциту можна поки що залишити, і хочу зачитати питання, які хвилюють безпосередньо житомирян. Василь Хомюк пише, скільки збиткових комунальних підприємств і установ у міській раді, та яка сума дотацій виділяється на їх отримання та функціонування з міського бюджету? Можу точно сказати, що близько 100 мільйонів. Зараз немає в мене під рукою цифри, але ці кошти виділяються нашим, основна частина нашим трьом підприємствам. Це є підприємства «Житомирводоканал», «Житомир теплокомуненерго» і «Житомирське трамвайне тролейбусне управління». Тобто це три основних підприємства, які отримують значні дотації з міського бюджету. Разом з тим, всі ці три підприємства, вони надають соціально важливі функції для міста, тобто життєво необхідні послуги надають. Тому саме для того, щоб ми всі з вами були і з водою, і з теплом, і відповідно наші
батьки, пенсіонери користувалися пільгами на, в тролейбусах та значить, трамваях і відповідно безкоштовно могли їздити, то відповідно саме на цей напрямок спрямовуються такі кошти. А що до збиткових? Такі є у нас фактично? Тому що Василя Комікова цікавила саме збиткові. Можете так, назвати їх? Ну, є, звичайно, збиткові підприємства, але ці підприємства щороку планують свою діяльність, і підприємства щороку в фінансових планах затверджують ті чи інші показники діяльності. Звичайно, на сьогодні це є наші ЖЕКи, які знаходяться в стадії ліквідації. От більшість із них збиткові. Також збиткові, тому що, звичайно, є витрати, пов'язані з звільненням працівників. І ну, звіти ці всі є. До речі, хочу повернутися знов-таки до прозорості. Всі звіти, всі комунальні підприємства, баланси, угоди, так само, як бюджетна сфера, вони зобов'язані розміщувати. А чи є комунальні підприємства, які прибуткові і приносять прибуток, заробляють кошти для міського бюджету? Так, є й такі. Назвіть. Ну, наприклад, наша 127 аптека. Це точно, вона прибуткова, так, по пам'яті, да. Дякую. У нас є запитання від простих житомирян, які ми брали на вулиці. Запитання номер два. Прошу поставити до ефіру. На благоустрій міста, перш за все, щоб не тільки центральні вулиці зробили, а й інші частини міста. Це перше. Потім актуальне таке питання – це бродячі пси. Їх треба прибрати з вулиць. Як це зробити – це проблема вже влади міста. У нас є комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Фінансується з бюджету, міського бюджету. Власне, неодноразово в тих чи інших районах говорять про цю проблему, яку озвучив наш звичайний житомирян. Скільки коштів виділяється на цю проблему і чи, яким чином вона знову ж таки розраховується, скільки потрібно на цей рік, минулому році і так далі? Так, звичайно, декілька років тому створено таке комунальне підприємство, яке працює з тваринами, не лише з собаками і іншими тваринами. І, відповідно, на утримання цього підприємства, на проведення заходів, щороку планується близько 2 мільйонів гривень. Вони надають послуги житомирянам, чіпуючи собак, проводячи різні і так далі. Яка сума, не пам'ятаєте? Близько 2 мільйонів гривень. Так. А також ще у нас є одна інфографіка номер 3, яка говорить про надання кредитів з міського бюджету, в тому числі там, для різних категорій. Да? В 16-му році це було, наприклад, що мене зацікавило? Є надання, стаття надання кредитів і повернення. Да? Повернення у 16-му році було трішки менше, 4,4, надання було 5,5 мільйонів. У 17-му сума становила повернути коштів 35 мільйонів, а надано було 36 мільйонів кредитів. В цьому році це повернених 0,2 мільйона, тобто 200 тисяч, а надано на 6 мільйонів 300 тисяч. Тобто ну, така диспропорція пов'язана, напевно, з тим, що кінець року ще буде це все діло повертатися. Але в 17-му році, знову ж, чому у нас такий пік в 17-му році? Якщо ми говоримо про повернення та надання кредитів. Знов-таки, це є питання виконання вимог бюджетного кодексу. І саме надання кредитів у нас міського бюджету щороку фінансується надання кредитів молодим сім'ям через фонд молодіжного будівництва. Тобто фонд молодіжного будівництва, ви знаєте, отримує як державне фінансування, фінансування з області і частково йде з бюджету міста Житомир. Ну там сума невелика. В 16-му році 1,1, в 17-му 1,2 і 1,7. Так. Але 34-36. Так, назву це, що саме це. Що це таке? Це є, відповідно до міжнародних кредитних угод. У нас декілька угод має місто, тобто теплокомуненерго,
залучає кредитні ресурси від міжнародних фінансових організацій. І, відповідно, якщо комунальне підприємство не має своїх власних обігових коштів для того, щоб погасити, так, це є пряма вимога, норма бюджетного законодавства, що міський бюджет зобов'язаний надати йому кредит. І саме для цього виписана таким чином ця норма. Тобто ми кредитуємо комунальне підприємство повертає ці кошти. Ну, це якби технічно знов таке питання. Питання з Фейсбуком можна, Сергій, дозволь. А Наталія Слободенюк питає, чи можна вважати цільовим використанням депутатських коштів для фінансування господарських потреб закладів освіти, наприклад, ремонтів? Звичайно, у нас є рішення міської ради про порядок використання бюджетних коштів на забезпечення потреб виборчого округу, тобто так званий депутатський фонд. Щороку він встановлюється в різному обсязі, як я вже казала, в цьому він становить 200 тисяч гривень, але всі ці кошти обов'язково мають бути спрямовані на утримання або закладів соціально-культурної сфери, саме які знаходяться у комунальній власності міста. Іноді хочуть допомогти, наприклад, університетам, вони є державної власності, чи іншим установам, які не є міськими. Саме міські школи, садочки, лікарні, там, де є комунальна власність, ми маємо право, і депутат, відповідно, за зверненням може спрямувати ці кошти на проведення або ремонту, або придбання якихось матеріальних ресурсів, що дуже багато депутатів і роблять. І ми їм дякуємо за це, тому що, ну, звичайно, бюджет обмежений, не завжди можна в повному обсязі забезпечити всі потреби говорячи закладів. Говорячи про депутатів, не можна не згадати, що Сперш ніж говорити про депутатів, давайте послухаємо нашого глядача або глядачку, хто до нас дозвонив. Все, зараз послухаємо. Угу, доброго вечора. Так. В мене таке запитання. Жах номер один. За довідку клаптик бумажки. 20 на 30. Довідка про склад сім'ї. Довідка про те, що син не проживає. І для того, щоб отримати субсидію. Треба було раніше платив 3 гривні. В цьому році 30 гривень, а про те, що не проживає мій син, 130 гривень. Що за розцінки? Люди возмущаються, стоять в очереді. По 20 чоловік в очереді. Гразд, дякуємо вам за запитання, воно трішки не по темі. Та, дякую вам. Підкажіть, будь ласка, куди звернутися, щоб вирішити цю проблему? Точно можу сказати, що наші комунальні заклади і, відповідно, наші установи коштів за довідки не беруть. Якщо це є плата за довідки, то, мабуть, що це якісь приватні або ЖЕКи, або якісь приватні організації. Ну, безпосередньо я не володію до кінця питанням, хто видає ці довідки. Знаю, що саме управляючі компанії на сьогодні покладений на обов'язок, і скільки вони беруть коштів, міська рада не встановлює, і ми не впливаємо на це. Хочу задати запитання з Фейсбуку. Дуже багато, активна тема ця сьогодні дуже цікавить житомирян. Зокрема, Ірина Живун пише, від яких критеріїв залежить розмір матеріальної допомоги для депутатів Житомирської міської ради. Хочу сказати, що депутати Житомирської міської ради жодних матеріальних допомог з міського бюджету не отримують. Вони лише мають право за зверненням спрямувати кошти на лікування тих, хто потребує. Дякую. Так? У нас в Житомирській міській раді є постійно діюча комісія з питань бюджету. Власне, наші кореспонденти звернулися до голови цієї комісії Юрія Мойсеєва. Про що він нам розповів? У телефонній розмові прошу послухати прямо зараз. По напрямкам, ну, перше, у нас ми не отримали кошти за рахунок акцизу на паливо, цигарки і алкоголь. Там у нас є недоотримання коштів, і тут треба однозначно, щоб була спільна робота міської ради, мається на увазі департаменту міської ради разом з ДФС, міської ДФС. І у нас є недоотримання саме по оренді землі.
недопрацювати майже теж ми не отримали ті кошти, які собі планували. Ну, зрозуміло, у нас там план, звісно, був, відверто кажучи, трохи завищений. Ми звичайно тут доставили досить високу планку, але ми ну якби її дійсно не допрацювали, ми не добрали ті кошти, які треба було добрати саме по землі. І в принципі у нас були плани по приватизації приміщень, тобто майна комунального. В цьому напрямку теж у нас недопрацювання, бо ми коли планували ці кошти, це був грудень 18-го року, ну, 17-го року, і якраз в той час були прийняті зміни на рівні законодавства стосовно взагалі мови приватизації. І десь аж в кінці другого кварталу почали вже більш-менш працювати саме по приватизації комунального майна. Тож, ви почули коментар людини, яка займається цими питаннями, ну, в постійній комісії, більш того, голова. Власне, дайте відповідь. Так, дякую, Юрій Майсеєв. Дійсно, по окремих податках ми маємо, так можна сказати, що дуже напружене виконання. Тому, повертаючись до основних джерел, хочу сказати, що одним із основних джерел – це є легальна заробітна плата. Я прошу надати невеличкий ролик на цю тему. Попрошу наших режисерів поставити відео до ефіру. Виплата заробітної плати у конверті обкрадає людей та твоє місто. Основа твого захисту – це офіційні трудові відносини. У 2018-му мінімальна заробітна плата в Україні становить 3723 гривні. За заробітну плату в конверті або неоформленого найманого працівника передбачається штраф у сумі до 112 тисяч гривень. Легалізуй зарплату. Та, ми переглянули ролик. Перш ніж прокоментують його, хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефонуйте до завершення програми 10 хвилин. Лишилося 22-89-66. Трансляцію можете побачити на нашому каналі ЮА Житомир, а також в мережі Фейсбук, де ви все ще можете залишати свої запитання. Послухати нас, почути ви можете на хвилях українського радіо на частоті Житомирської хвилі 103.4 FM. Прошу продовжувати. Дякую. Коментуючи попередній ролик, хочу сказати, що, ну, і в першу чергу звернутися на сьогодні до роботодавців. Міською радою в поточному році проводиться дуже велика робота на виконання і державних, і власних рішень про те, що необхідно проводити легалізацію заробітної плати. В міській раді створено відділ з детінізації заробітної плати. Відповідно, створена робоча група, хочу сказати роботодавцям, що мета цієї робочої групи, ми впродовж вже півроку різні управління міської ради, податкова, поліція, інші структурні підрозділи, центр зайнятості, пенсійні. Ми проводимо такий напрямок роботи, як інспекційні роз'яснювальні відвідування. Тобто йдемо, так сказати, в гості до роботодавців і роз'яснюємо, яким чином вони зобов'язані оформити на роботу нелегальних своїх працівників. Жодним чином міська рада не сприяє тому, щоб накладалися штрафні санкції. Наша мета – легальна заробітна плата і легальні сплати податків. Хочу ще наголосити, що на сайті міської ради дуже детальна інформація, як оформити працівника, які документи для цього потрібні. Працює телефон гарячої лінії, ви можете завжди проконсультуватися. Крім того, такий напрямок нашої роботи і такий податок введено в державі, як податок на нерухоме майно. Також ми маємо невеличкий ролик, прошу переглянути. Маєш квартиру понад 60 квадратних метрів або будинки понад 120 квадратних метрів? Сплати податок за нерухомість. Громадяни – 16 гривень за квадратний метр. Приватні підприємці – 37 гривень 23 копійки за квадратний метр. Юридичні особи відповідно до зон міста. Центральна – 37 гривень 23 копійки за квадратний метр. Серединна – 27 гривень 92 копійки за квадратний метр.
інші – 18 гривень 62 копійки за квадратний метр. Маєш квартиру понад 300 квадратних метрів або будинок понад 500 квадратних метрів – сплати 25 тисяч гривень за кожний об'єкт. За несплату зобов'язань передбачено штраф. Довідки за телефоном 48 12 32. Якщо ми вже заговорили за зарплатню, за рухоме, нерухоме майно, відповідні запитання є у Фейсбуці. Ярослав Сірацький запитує, звідки, згідно з декларацією про суттєві зміни, яка подана в 2 числа 2 місяця 2018 року, за місяць було отримано 88 тисяч 600 гривень заробітної плати. Так, дійсно, всі працівники виконавчих органів міської ради отримують легальну заробітну плату. Цю заробітну плату регламентована відповідними постановами Кабміну. Дійсно, я в січні місяці отримала заробітну плату, здається, 80 тисяч. Ця сума складається із 4 заробітних плат, тобто заробітна плата за січень, після цього відпускний за місяць і матеріальна допомога до відпустки і матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань. Та раніше ви казали, що депутати не отримують матеріальну допомогу, але ви не депутат. Я не є депутатом. Депутати у нас працюють в міській раді безкоштовно. Заробітну плату отримують працівники виконавчих органів міської ради. Ще запитання від Лади Орлик. Чому у декларації Citroen CLiS 2017 року випуску вказано вартість машини 287 тисяч 800 гривень, але реально на даний час вартість мінімальній комплектації якої становить не менше 344 тисячі гривень? Як вдалося придбати таку машину за таку ціну? Така вартість зазначена в договорі, і цей договор є не з приватною особою, а цей договор є з автосалоном, тому саме таку суму мені запропонував автосалон, і відповідно в той час якась акція, здається, була, і ця сума повністю задекларована як сума кредиту в декларації за 2017 рік. І, тобто ви взяли кредит на автомобіль? Так, на цю суму був взяти мною кредит, і саме тому в січні місяці мені прийшлося трошки просити допомоги. Да. Та, дякую вам за відповідь. Останнє запитання, поки що. Олена Галагуза запитує, що у нашому бюджеті розвитку? Цифри, пріоритети. Звичайно, в бюджеті розвитку в першу чергу фінансуються заклади освіти, заклади охорони здоров'я і капітальний ремонт доріг. Ну, знаєте, в цьому році місто придбало 17 автобусів, також на оплату за їх придбання. Значна сума буде закладена в бюджеті 18-го і буде закладатися в бюджеті наступного року. Тобто пріоритет? Ще раз озвучити пріоритети. Хочу сказати, розвитку. Що у нас на сьогодні, ну, ми працюємо над наповненням бюджету, як ви вже бачили в попередніх роликах. Скільки ми разом з вами, мешканці міста, заробимо, стільки саме ми зможемо витратити на бюджет розвитку. В бюджеті розвитку, на жаль, на сьогодні ще суми не дуже значні, це сума порядка 300 мільйонів, і ми на наступний рік також на сьогодні проводимо розрахунки, суму плануємо надати на розподіл депутатів. Є пропозиції від головних розпорядників, у кожного свої. Звичайно, ці пропозиції набагато вищі, ніж ми маємо бюджетний ресурс. Разом з тим всі рішення будуть прийматися колегіально на сесіях міської ради. Тобто є бюджет 300 мільйонів, бюджет розвитку приблизно, і депутати вирішують, власне, це не виконавчі органи вирішують. Виконавчі органи, звичайно, надають пропозицію, виконавчі органи обґрунтовують, виконавчі органи розробляють міські цільові програми, тобто кожна програма орієнтована на певний результат, і є програма розвитку і освіти, є програма розвитку охорони здоров'я, є програма благоустрою, відповідно, кожна цільова програма, звичайно, так як і кожен виконавчий орган, працює над тим, щоб виконати ті повноваження, які на нього покладені. Разом з тим ми маємо спільно спрацювати так, щоб нам всіх наших доходів міста вистачало на ті потреби. Власне, це міста. Запитання краще адресувати тоді кому? Бюджетній комісії, депутатському корпусу, щоб розуміти пріоритети, наприклад, на 2019 рік.
Звичайно, ми будемо працювати спільно, і депутатські комісії, і виконавчі органи, і керівництво міста. Зрозуміло. Дивіться, стаття видатків фінансування висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування. Що сюди закладено, як здійснюється і так далі. І, можливо, ви пам'ятаєте суму? Суму не пам'ятаю, але не дуже великі кошти. Відповідно, тут кошти спрямовуються як на окремі оплату безпосередньо тих матеріалів, які є обов'язковими до друку, друкуються матеріали в пресі і, відповідно, певна інформація видається на телебаченні або радіо. В деталях тут я вам не підкажу, є управління у нас, яке хочу безпосередньо займається. Хочу наступне запитання задати. Поговоримо про планшети, які були закуплені минулого року для депутатів. Во минулу річ це не було великого розголосу, тому що тоді було витрачено 703 тисячі 543 гривні на придбання планшетів для депутатів та членів виконавчих органів. Таке рішення було прийнято з метою економії грошей на придбання паперу та друку документів. Фактично, за рік скільки вдалося зекономити? Щоб ні, зараз не вводити в оману, я зобов'язуюсь провести такий розрахунок, тому що насправді дійсно дуже великий обсяг коштів як на витратні матеріали, як на папір, так і картриджі і так далі витрачалось щомісячно як для членів виконкома, так і для депутатів міської ради. Ми такі підрахунки не проводили, але ну, дякую за запитання, обов'язково таку інформацію розмістимо. Звичайно, ну хочу сказати, що, наприклад, рішення про міський бюджет разом з пояснювальною запискою становить більше ніж 300 аркушів, тобто вона навіть не поміщається в таку папочку. І це рішення ми щороку друкували, роздавали всім і відповідно також хочу додати, витрати. Що 14 листопада на позачерговому засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення придбати ще два нових планшети для новоспечених членів міської ради, зокрема депутату Владиславу Почачу та члену виконкому Олександру Шуту. Чи придбали вже і яка сума розрахована на те, щоб придбати їм планшети? Думаю, що ці планшети вже були придбані раніше, відповідно до кількості як депутатів, так і членів виконкому. Це рішення стосувалось безпосередньої передачі їм для користування. Можливо, останнє запитання. Хто може бути розпорядником коштів міського бюджету? Як визначаються ці суб'єкти? Розпорядники коштів міського бюджету – це є обов'язково бюджетні установи, які є в комунальній власності міста. Ще є такі дуже значні кількість розпорядників, які називаються одержувачі бюджетних коштів. Тобто до складу одержувачів у нас відносяться комунальні підприємства міста. Є декілька різних програм співпраці з громадськістю. І також громадські організації можуть бути розпорядниками, одержувачами бюджетних коштів. Відповідно, для цього вони мають перемогти в тому чи іншому конкурсі, який відповідний є. Дякую. На жаль, час вичерпується. Я хочу наголосити і нагадати вам, що ви дивилися звіти наживо в студії сьогодні. Звітувала директорка департаменту фінансів та бюджету Житомирської міської ради Діна Прохорчук. Також для вас працювали Сергій Яцик та Ольга Топольницька. Нехай вам щастить. Побачимось. Дякую.